Міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет та державний секретар Міністерства освіти і науки України Сергій Захарін з робочим візитом вперше відвідали Міжнародний гуманітарний університет. Очільник МОН та держсекретар МОН зустрілися з колективом вишу, поспілкувалися з керівниками структурних підрозділів та завітали до приймальної комісії, де зустріли багато абітурієнтів, бажаючих вступити до Міжнародного гуманітарного університету, фахового та медичного фахового коледжів вишу. Відвідання приватного університету, Міжнародного гуманітарного університету, є окремою програмою в моєму візиті, оскільки в програмі президента України Володимира Зеленського була теза щодо рівності всіх видів освіти – приватної, комунальної, державної. Всі заклади мають рівні права, і ми маємо всіляко заохочувати підтримку абсолютно всіх форм власностей щодо розвитку освіти в Україні. Враження надзвичайно позитивні. Можу сказати, зразковий приватний університет, зразкова матеріальна база, колектив налаштований на певні абсолютно прозорі умови вступу, набори абітурієнтів, ті лайфхаки, які сьогодні використовуються під час війни щодо залучення абітурієнтів, в тому числі з тимчасово окупованих територій. Це дуже важливо. Міжнародний гуманітарний університет зустрічає 20-ту річницю заснування з великими здобутками. Сьогодні у закладі вищої освіти навчаються близько 7 тисяч студентів, а найближчий випуск складатиме понад 1200 фахових молодших бакалаврів та магістрів. Університет входить в п'ятірку кращих приватних вишів України та минулого року вперше в історії отримав державне замовлення. Це наполеглива 20-річна робота колективу університету. І саме ця робота дала отой поштовх того, що є державне замовлення. І знову ж таки повторюсь, в частині державного замовлення для приватних університетів в програмі президента Володимира Олександровича Зеленського якраз таки і була теза щодо можливості доступу до бюджетного і державного фінансування закладів всіх форм власності. Тому робота колективу, настанова нашого президента, і ми маємо результат дуже гарний. Мушу зазначити, що в принципі Міжнародний гуманітарний університет є логічним продовженням тієї творчої діяльності в освітньому середовищі, яке Сергій Васильович закладав ще з далеких 25 років тому, коли створювалася Одеська національна юридична академія. Це є логічним продовженням і розширенням доступу до освіти, розширенням формату діяльності, розширенням переліку спеціальностей, розширенням переліку навчальних програм, залучення якомога більше професійних фахівців. І це є той вклад в сучасну систему освіти, який Сергій Васильович Ківалов забезпечує впродовж останніх 25 років взагалі освітнього середовища в цій державі. Думаю, що цей приклад гідний для наслідування. Вступна кампанія 2022 у самому розпалі. Міжнародний гуманітарний університет запрошує випускників шкіл вступати і здобувати престижну професію. На базі вишу працює штаб абітурієнта, де високопрофесійні спеціалісти допомагають зареєструвати електронні кабінети та розібратися з усіма тонкощами вступної кампанії. Створити усі умови, аби українська молодь обирала саме українські виші – такий головний принцип роботи. Значна подія для колективу Міжнародного гуманітарного університету, тому що вперше, наголошую, на території Міжнародного гуманітарного університету з колективом по запрошенню президента Міжнародного гуманітарного університету академіка Ківалова Сергія Васильовича в рамках свого візиту на Одещину відвідав Міжнародний гуманітарний університет міністр освіти і науки країни Сергій Миколайович Шкарлет. Це для нас дуже радісна подія, тому що Сергій Миколайович зайшов в приймальну комісію, він поспілкувався з абітурієнтами, батьками. Не випадково був вибраний Міжнародний гуманітарний університет, тому що це перший недержавний заклад вищої освіти, який сьогодні має державне замовлення. І минулого року ми отримали 60% від загального державного замовлення
по Україні. І Сергій Миколаївич приїхав подивитися наш заклад, подивитися роботу приймальної комісії, зустрітися з колективом, визначити ті проблемні питання, які є. І наш колектив дуже порадував міністра освіти і науки Сергія Шкарлета, тому що в нас дуже гарний набір. Абітурієнти Одещини, абітурієнти України сьогодні довіряють Міжнародному гуманітарному університету. І сьогодні вже більше 300 абітурієнтів вступили до фахового коледжа Міжнародного гуманітарного університету, що дуже порадувало міністра, що підкреслює, що в Україні є майбутнє, молодь вибирає саме наш університет. І ще раз наголошую, Україна з її потенціалом, з її майбутнім сьогодні в Міжнародному гуманітарному університеті. З початку воєнного стану багато українських вишів, які знаходилися на території бойових дій, не мали можливості забезпечувати освітній процес. Враховуючи такі обставини, Міжнародний гуманітарний університет та Національний університет Одеська юридична академія запросили на навчання студентів інших закладів вищої освіти, аби жоден не залишився поза освітнім процесом. В країні війна. Війна показала абсолютно чітку картину, хто сьогодні підтримує наших громадян, підтримує Україну. І от саме два університети, ці два університети, Національний університет Одеська юридична академія, Міжнародний гуманітарний університет, активно долучилися до підтримки студентів з різних закладів вищої освіти України в частині долучення їх до освітнього процесу. Наше головне правило було, жоден студент, жоден школяр не має залишитись осторонь поза освітнього процесу. Саме ці два університети створили таку атмосферу, яка дала можливість будь-кому, хто мав бажання, долучитися до освітнього процесу, які відбувалися в Національному університеті Одеської юридичної академії, Міжнародному гуманітарному університеті. Я вдячний ректорам, керівникам, всьому професорсько-викладацькому складу за ту людяність, за той професіоналізм, які були продемонстровані під час війни. Я сподіваюся, що завдячуючи таким людям, держава Україна вистоїть. Новий навчальний рік планується розпочати в офлайн-форматі. Проте міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет наголошує на тому, що питання безпеки залишаються найголовнішими. Якщо ми забезпечуємо освітній процес, то це означає, що держава навіть під час війни турбується про своє майбутнє. Але безпека на першому місці. І в цьому контексті мій візит до Одеси перш за все полягав в оцінені аудиті тих умов, які створюються сьогодні для учасників освітнього процесу щодо початку навчального року в безпечних умовах. Ви знаєте, можу сказати і по школах, і по університетах, зокрема відвідавши Міжнародний гуманітарний університет Одеської національної юридичної академії, в принципі, ми готові. Ми можемо брати приклад з організації безпечних умов навчання в закладах освіти Одеси. І мені здається, що президент університету Сергій Васильович Ківалов докладає максимум зусиль саме в таких військових умовах щодо забезпечення безпечності освітнього процесу в закладах вищої освіти Одещини. Сергій Шкарлет зазначає, що освіта – це про майбутнє. Тож ваше успішне майбутнє розпочинається з правильного вибору закладу вищої освіти.